Okay, well, hello everyone. I really appreciate the opportunity to be here and to present at the conference. My talk today презентації на конференції. Сьогодні я буду вам розповідати про харчову безпеку і принципи пермакультурного дизайну. Це базується на звіті, який я написала в 2005 році. Трошки розкажу про себе. Я народилась в Напles, посередині США, і у них так само достатньо холодна погода, і випало за останні дні дуже багато снігу. I'd like to start with our current situation. Отже, я почну з нашої поточної ситуації. Released a report in October indicating that we have 12 years to limit the worst effects of climate change. So certainly the urgency of our situation has changed. Що за 12 our population has grown. Що у нас лишилося лише 12 років, щоб обмежити найгірші ефекти кліматичної зміни. We're looking at 7.5 billion people who need to eat. The population distribution has changed. 7,5 мільярдів людей потрібно харчуватись, і також змінилось розподіл населення, збільшиться відсоток міської популяції, 68% located in 37 megacities around the world. 8,3% населення знаходиться в 37 мегамістах, і міські середовища зараз населяють 10 мільйонів. Так само змінилася ситуація на фермі. Еволюція відбулася сільського господарства від невеличких ферм, які виробляли різноманітність їжі, до великих індустріальних агрокомплексів. Невеликі ферми були заміщені. Їх змусили віддати землю і мігрувати цих фермерів з міста і шукати самозабезпечення. І також спостерігається неадекватне розподілення їжі, що призводить до харчових кризисів і соціальної нерівності, особливо в міськовій підноті. І як результат збільшується харчова безпека. Отже, що таке харчова безпека? Харчова безпека – це умова, в якій жителі міст отримують безпечну, культурно прийнятну, поживно адекватну дієту через стале харчові системи, які максимізують здатність спільнот і соціальну справедливість. Отже, які основні елементи харчової безпеки? Всі повинні мати доступ до їжі постійно. Сільськогосподарські практики мають бути чутливі до здоров'я, благополуччя людей та довкілля. До досягнення харчової безпеки вимагає зусиль спільноти і також втручання національних авторитетів. We have government support, growing government support. Our congressman, муніципальна підтримка. submitted legislation to address було залучено багато людей, організацій і бізнесу. Є урядова підтримка від конгресмена, одного із конгресменів, який намагається прийняти закони відповідні, щоб уникнути продовольчих пустель. І також ми маємо академічну підтримку через кілька університетів, Пурдю і Батлер. Тут наводяться
програми, навчальні програми, де якраз обговорюється питання харчової безпеки. And I was an original consultant on that effort when they first started, and it's an amazing place now. Вони почали фермерські проекти для досягнення харчової безпеки і самодостатності. Можливо виробляти все, що нам потрібно, а також і більше, зменшуючи нашу залежність від глобальних глобалізованих харчових систем. В довкіллі, в наших районах і спільнотах, тобто в цих от районах, які поєднують від 300 до 1000 людей, можна виробляти якби такі от юніти, створювати для виробництва їжі, автономізації. І міська фермерство є якраз центром ключем харчової безпеки. Отже, що таке міська харчова безпека? Це харчова активність від міських, включає культивування їжі і основних культур, розведення тварин, лісівництва та вирощування квітів і різних садових рослин. Now I always love this statistic. In the mid-1800s, мені завжди virtually all of the подобається food така available to статистика, 1 million residents of що New York City was produced within 7 miles of the city. Basically what that means in the 1800s, що всередині минулого сторіччя більшість їжі вироблялася в межах 50 миль від міста. Це ми зараз? І ми знаємо, що міське фермерство було завжди центром існування мегаміст. І міські сади зараз розглядаються дуже важливими для консервування харчових ресурсів. Індіана була домом одного з найбільших, а виявляється, що таке? World Food Initiative, міжнародна харчова ініціатива, кампанія цієї ініціативи. І кожен мав політичне бажання вирощувати їжу. Отже, які виклики міського фермерства? Це включає забрудненість ґрунту в містах, наприклад, свинцем, land use and ownership. Також це використання землі та землевласність, сутичка інтересів. Особливо, якщо це стосується забудови і вирощування їжі, вибір між цим. Якщо ж це їжа вирощена, то це крадення вирощення їжі, крадіжки. Також інші питання включають доступ до води та чистого ґрунту. Наприклад, шкільний сад в Лос-Анджелесі, у них не було доступу до чистого ґрунту, а купляти його було дуже дорого. Ми знаємо, що можна вирощувати їжу в місті, але ми маємо бути готові до викликів, які на це нас покладають. Я, звичайно, не можу це все розглянути, тому що для цього мені потрібно було проводити дуже багато бізнес-презентацій. Отже, як це все пов'язано з пермакультурою? Ми знаємо основні принципи етичні, піклування про землю, турбота про людей і справедливий розвиток. І принципи міського фермерства природно адресують всі ці етичні принципи. Тобто всі 12 принципів Девіда Холмгрена, вони абсолютно включені в міське фермерство. Отже, чому міське фермерство? Тому що вони
дозволяють нам знайти спільну мову між жителями і адаптуватися до змін і збільшити нашу стійкість. Пермакультура дозволяє нам відновити і посилити екологічні сервіси, від яких ми залежні. Наприклад, ми можемо очистити ґрунт від забруднення. Так само пермакультура надає екологічну основу для виробництва. Зараз я хочу звернути вашу увагу до одного із досліджень, як пермакультура підвищила нашу харчову безпеку. Отже, це невеличке містечко, де є 322 будинка, населення 606 людей. Воно знаходиться на висоті 705 футів над рівнем моря. My next image, you get a sense of some of the geographic features of this neighborhood. So on 3 sides of the neighborhood, you're surrounded by water, the White River and тобто водні об'єкти – це річка і канал. Is on the north and west side of town, and then on the east side is the canal. З одного з півночі річка і східного каналу. З каналу потрапляє вода питна для жителів цього містечка. В центрі знаходиться громадський сад, який опікується 20-30 сімей. У нас є міська ферма в університеті Батнер, це позначено жовтою точкою знизу. Butler's athletic fields. And so as I mentioned, Butler University is located right next to Rocky Ripple, so we have a great resource right next to our community. So additional features of our community, we have 192 acres of land, which is 0.3 особливості square це miles. те, що у нас є 192 0,3 квадратних милі землі. У нас чудовий ґрунт, трошки з піском, але завдяки тому, що він близько до річки, він дуже граний. Наша земля підтоплюється, тому без захисту у нас може бути підтоплення. Але завдяки близькості цьому підтопленню у нас дуже гарний ґрунт, і у нас немає такої проблеми із забрудненням флет, тобто їхні нерівномірні знаходиться. І в помірній зоні є 4 сезони. Person in Rocky Ripple with a largely vegetarian diet on a sustainable basis without ми виробляємо сталу вегетаріанську дієту без особливих зусиль для контролю шкідників, і для цього забезпечення цього містечка потрібно загалом 123 акри. І для цього нам потрібно, щоб більшість людей перейшло переважно на вегетаріанську дієту. Я не впевнена, що люди до цього, це радо сприймуть, але якщо ми хочемо стало їсти, нам потрібно це непросте рішення прийняти. Тобто 27 акрів взагалі це знаходиться, 122 будинка з всіма спорудами. Це де ми зараз? До дороги 18 that leaves about 7 миль дорог. І взагалі виходить з цього розрахунку, що лишається 165 акрів землі, на які ми можемо щось вирощувати. І ще потрібно більше 42 акри. У нас дуже багато дерев. І це дуже великий цінність, громадська цінність. Тобто і тінь влітку, і вітролам взимку. Особливо дуже холодною погодою, як у нас спостерігалося на цьому тижні. Тобто, що ми можемо зробити? Це більше цих дерев присвятити для виробництва їжі.
Тобто, наприклад, ми можемо посадити дуби, грецькі горіхи, хурма, цей шовковиця, попо, пекан, це горіхи. Тобто ми можемо, по суті, якби розбудовувати таку систему агронасіння. Хоча в затінених ділянках важко вирощувати їжу, але є дуже багато цінностійких медичних рослин і харчових рослин. І так само це рослини, які можуть створювати середовище існування для корисних комах, оскільки вони нам потрібні для запилення наших культурних рослин. And it's more nutritious than some of the cultivated plants, garden plants that we might want to grow. Про якусь йшлося культуру ми не уловили, яка сорняк, який є їстівний. Lawns, municipally owned lots, like our large park that is adjacent to our community garden. Тобто на сонячних ділянках ми можемо більш інтенсивним займатися вирощуванням їжі, наприклад, на колишніх газонах, громадських місцях, в громадських садах, які в центрі знаходяться, які мають доступ до води. Хубкаус – це курник, да? Вони, ці курники, якщо я правильно перекладаю, вони важливі для створення мікроклімату і постійного, підтримання постійного. Тому нам потрібно практикувати кліматично-розинне господарство. І цей термін означає, що це господарство направляє наші дії, необхідні для трансформації та переорієнтації сільськогосподарських систем в ефективні, які підтримують розвиток та забезпечують харчову безпеку в умовах змінного клімату. Цілями є стале збільшення сільськогосподарської продуктивності та доходу, адаптація і побудова сталості до кліматичного зміну, зменшення виділення парникових газів. Де ми зараз? Як ми можемо подовжити сезон росту? За рахунок створення мікрокліматів. Тобто деякі люди мають більше землі, деякі менше. Деякі не мають такого доступу. Тому в громадському саді кожен може долучатися до спільного процесу. Багато відкритих просторів можуть бути переорієнтовані на вирощування їжі, харчових рослин. Ми можемо застосувати технологію рослини компаньйони. Наприклад, відома гільдія – це гарбуз, ця кукурудза і бобові. Ми можемо компостувати органічні матеріали з кожного господарства для збагачення якості ґрунту і збільшення її родючості, і для отримання кращого врожаю. Ми можемо вирощувати дрібну худобу, наприклад, цих кур і кролів, які будуть давати білок людям і поживні речовини для ґрунту. Вони вимагають невеликого догляду і забезпечують постійну продуктивність. Щодо зерна і молочних, це більш складно, тому що в містах менше місця для такого широкомасштабного виробництва. І в цій умові ми можемо створювати партнерства з фермерами, які розташовані в передмісті і які можуть вирощувати ці культури
і постачати жителям міста. І навзаєм ми можемо їм також допомагати як працею, як волонтери, так і фінансово. As we can see, permaculture is key to creating food security. Отже, як ми бачимо, пермакультура є ключовим елементом для створення ключової безпеки. Їжа є єдиним найсильнішим рівнем оптимізації людського здоров'я та екологічної стійкості землі. Ми говоримо про радикальну трансформацію глобальної харчової системи. Це вимагає, як мінімум, не менше, ніж глобальна сільськогосподарська революція. Отже, питання, яке я вам ставлю, чи маємо ми зараз політичну волю для трансформації наших харчових систем? Дякую вам за увагу. Thank you very much, Angela. So now we have 10 minutes for questions. Okay. Yes. I hope I didn't talk too fast. That's okay. I managed to translate. Oh, okay. I'm sorry, I didn't realize you were doing simultaneous translation. No problem. Okay. Now I'm passing the questions. Yeah. Не вважає вона, що вирощування їжі в межах мегаполісів є досить таким невдячною справою, не стільки із-за того, що туди доставляти сонце, такі воду, це досить такі енергії, справа, скільки в тому, що населення цих мегаполісів, воно в більшості, в половині випадків, скоріш за все, буде деструктивно відноситись до цього процесу, власне, воно буде радіоактивувати, воно буде знищувати сільські посадки і так далі. Я зрозумів. І в більшій мірі, чи не вважає вона, що в більшій мірі слід сконцентрувати свої зусилля на тому, щоб укрупнити місця. Скажімо так, було б недоцільно, було б з точки зору бізнесу, взагалі, в Лос-Анджелесі в якомусь є там вирощування з одної сторони, і рядом ще є якась Сакраменто, і інше, де, в принципі, воно більш підходить для таких самих. Я зрозумів. So, the question is, можна я питання передам? So, first of all, we would like to thank you for this very informative presentation. And the question is, what do you think? Is it really reasonable to grow food in the cities? Regarding that, many inhabitants, residents of mega cities might have not constructive approach towards growing the food in the city, so they may not eat it or buy it, or they may destroy it, vandalism. And also, may it be better if we would rather select an approach to dividing big cities into the smaller towns, let's say, which are self-sufficient itself, because they, well, that's more natural for them to be self-sufficient and to grow food close to the towns. Okay, I'm not sure I fully understand the question. I know clearly in mega cities there are greater challenges just because there's so much more built environment. Я знаю, що в мегамістах, звичайно, більш складно, тому що багато забудови. And if you don't have access to soil, there are soilless growing mediums that can be used to grow food. Тобто, наприклад, якщо у вас немає доступу до землі, то, звичайно, ви можете в коробах вирощувати
їжу. I spent about 6 months in Beijing and Тобто я провела 6 Beijing, місяців China. в And Пекіні, one of в the Китаї. things I was there to teach English, but while I was there, I was always looking for examples of people producing their own food. Завжди дивилась на приклади людей, You had які to look very виробляли closely, but even in the власну small їжу, apartment complex але that I навіть lived in the в middle of the city, невеличких someone was growing corn. I don't know who they were. хтось вирощував в Пекіні кукурудзу. I saw some beans growing Я in бачила another little area in the common боби, хтось вирощував area в громадських between the місцях, apartments. між I also будинками. was able to find a farmer's market. So there Також were я some знайшла relationships that фермерський were being ринок, developed between тобто є, people in the cities існували and people in the rural взаємини між areas. людьми You know, as you know, з people around the передмість. world are becoming more and more concerned about Як ви food quality. знаєте, So I think люди that все більше переймаються as якістю more своєї people їжі. become aware of the issues around І food, чим більше людей that будуть they're про going це to look задумуватися, for ways to find higher quality food that's вони not будуть contaminated. шукати більш Does that answer якісну your їжу, question? яка не буде контамінована. І чи дали вона відповідь на ваше запитання? Yeah, so he got an idea. Thank you very much. Oh, great, thank you. Ще є питання? Стільки часу. Що вона думає про забруднення важкими металами, небезпечність, можливо, небезпечність їжі? So we already raised this question in one of the presentation. So what do you think about soil contamination in the cities and the possible contamination of the food grown on this soil with pollutants? Yeah, so I think the bigger issue, so yeah, soil contamination is a huge issue. Забруднення ґрунту – це дуже серйозне питання. So to give you an example, in Indianapolis, наприклад, в Індіанаполісі, where I am, okay, I'm going to talk about lead contamination. Зараз я кажу про забруднення свинцем. We do not have an issue with lead contamination. Там, де я In a garden project that I was вирощую, involved немає with проблеми several years з ago, забрудненням свинцем. the lead concentration was 200 parts per million. А там, де я кілька років тому вирощувала, забруднення було 2000 часточок на мільйон. State extension says that a safe level for children exposed to soil or lead in soil is 40 parts per million. В той час, як для дітей безпечний офіційний рівень – це 40. Now in Indianapolis, рівень the був closer you 200. go to the city Тобто в center, Індіанаполісі, the higher чим the більше, concentrations are. ближче ви рухаєтесь до центру, I've тим heard of one більше збільшується place where it was high as концентрація. 2,000 parts per million. В одному місці навіть було is not 2000 as часточок на мільйон. It's not so much around plants Тому taking up основне lead питання into the не стільки plant про itself. рослини, які будуть поглинати цей Instead, свинець, the issue is human exposure to lead. а радше вплив Lead, свинцю на we людей. can be exposed to it through inhalation, Тому що ми можемо отримувати цю саму дозу свинцю, вдихаючи повітря, через поверхню шкіри або випадково заковтуючи. is to cap that soil, to protect that soil, the contaminated soil, so that people are not exposed Тому to it. основне – це There's an urban farm захищати south of оцей downtown забруднений ґрунт, Indianapolis. щоб It is люди located on what we call не brownfield, забруднювалися which через is цей ґрунт. contaminated soil. В It has high Індіанаполісі, lead наприклад, and є other таке contaminants. місце What they забруднене did свинцем і to іншими забрудниками. fix Вони that situation so that they could grow food on that farm. It's about вирішили це 3 таким acres. чином, що на цій фермі 3 акра вони змогли вирощувати їжу. Ground up tree branches. So every Вони time we have a storm, перемололи, the tree gets knocked down, all подрібнили that stuff gets гілки ground дерев up into mulch. і перетворили So це to на start that мульчу. farm, they І на put початку 3 feet вони of tree mulch 3 фути over 3 поклали acres оцей от мульчист cap that гілочок soil дерев, so that nobody для would того, be exposed to щоб contaminants. ніхто Then не on top of all that mulch, забруднювався they added another 2 забрудненим feet ґрунтом знизу. А зверху clean вони
поклали на ці and гілки they were able to buy чистої that from a farm in землі, southern яку Indiana вони that купили в was південній being Індіані, developed into a housing, в яку перетворили, into housing. коротше, фермі там, де So, почали будувати To будинки. protect people Вони from купили that цей ґрунт, contaminated soil, і they- таким чином люди they ended up в with цій 5 ділянці з feet контамінованим of ґрунтом material поклали on 5 which to grow функцій their crops. матеріалів, на яких And вони so that farm is вирощували a thriving свої farm. They've been культури. there for probably 5 or 6 Це years дуже now. процвітаюча So ферма, that's a вже way, 5 або one 6 way років to вона address працює. the Це issue один із of способів, contaminated як soil. можна адресувати це питання контамінації ґрунту. Thank you very much. Чи є якісь ще запитання? Okay, thank you very much, Angela. Very inspiring presentation. In Ukraine, we are naturally still growing a lot of food in the cities, but now people are a bit losing this sense. They're trying to become more Western, and our task is to say them that this is okay and this is trendy, let's say. Right, right. Well, and all I can say is do what works best for you in your climate and in your situation. Будь ласка, робіть те, що найкраще для вас при вашому кліматі і в вашій ситуації. Thank you very much, Angela, Thank for you. contribution. Goodbye. Goodbye.